Компанія «Епіцентр» передала українським медикам нову партію з 10 автомобілів швидкої допомоги. Вони були придбані в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя», яка реалізується в мережі торговельних центрів спільно з партнерами, постачальниками і покупцями. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзначив компанії «Епіцентр» подякою від міністерства. Дуже вагома підтримка сьогодні від епіцентра системи охорони здоров'я. Це чергові 10 автомобілів, в цілому вже 40 автомобілів в рамках ініціативи від епіцентра передано нашим центрам екстреної медичної допомоги. Чому це важливо? Тому що більше 300 автомобілів швидкої медичної допомоги окупанти викрали в нас і більше 100 було зруйновано. Нові авто забезпечені найсучаснішим реанімаційним обладнанням, яке допомагатиме українським медикам рятувати життя. Реанімобілі будуть розподілені у лікарні Харківської та Миколаївських областей, а також Рівенщини, Чернігівщини, Івано-Франківщини, Київщини, Хмельниччини та Закарпаття. Ми знову приїхали з подарунком для наших медиків, які мужньо тримають медичний фронт. Нещодавно від президента України і платформи United24 компанія «Епіцентр» отримала подяку за підтримку країни у вирішальний час, і ми і надалі будемо працювати, мужньо тримати економічний фронт, наближаючи разом нас усіх до довгоочікуваної нами перемоги. І підтвердженням цьому є відбудова нового торгового центру у місті Бучі, який був зруйнований. У цьому році ми вже почали проєктування і з весни розпочнемо будівництво. І це буде символом відродження Бучі, а компанія наша «Епіцентр» буде символом відбудови України. Будівництво нового торгового центру та посилення місцевої системи охорони здоров'я стануть важливими кроками в процесі відродження міста Бучі. А «Епіцентр» продовжує благодійну ініціативу з метою закупівлі 55 нових реанімобілів, щоб допомогти медикам рятувати ще більше життів.